Новий закон про житлово-комунальні послуги дозволить власникам квартир у багатоквартирних будинках від'єднатись від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води. Але за певної умови, якщо щонайменше половина квартир і нежитлових приміщень вже відключені від централізованої системи. У Тернополі будинків, які зможуть скористатися нормами закону, 80-700 існуючих. До прикладу, голова ОСББ «Київська 7» каже, у його будинку 48% мешканців мають автономне опалення. Тобто лише кілька відсотків не вистачає співвласникам цього ОСББ, щоб скористатись законом. По нашому будинку 104 квартири з 215 квартир мають індивідуальне опалення. Тобто це чуть-чуть менше, ніж половина. Ми не можемо підпадати під цей закон, який зараз прийнявся Верховною Радою і чекає на підпис. Але будемо думати на відключення по такій причині, що всі співвласники дадуть згоду на встановлення індивідуального опалення. Любов Ліхута з 91-го року живе в будинку з централізованим опаленням. На таку систему має чимало скарг, тому перспектива встановити індивідуальне опалення дівчині до вподоби. У мене наразі центральне опалення. З ним складно, тому що постійно вдома дуже душно в зимовий період, а інколи в друзів навпаки дуже прохолодно. І встановлення індивідуального опалення навпаки покращить ситуацію в квартирах людей, тому що кожен зможе підібрати для себе оптимальний температурний режим, то ми будемо значно економити в нашій сім'ї. Однак далеко не всі тернополяни хочуть скористатися можливістю встановлення автономного опалення. До прикладу, пані Ольга каже, немає фінансової можливості, аби дозволити собі індивідуальне опалення. Пенсію підвищили, але цих грошей недостатньо, щоб платити за комунальні, оплачувати лікування, харчуватися і ще й відкладати. Плачу так, як всі, мають ту трошки скидку, так. Що можна витримати. На опалення я не можу, опалення собі, то треба тисячі. А ви би хотіли робити індивідуальне опалення? Я не хочу. А чому? Бо я не хочу, бо я не дам ради. Бо грошей багато треба дати. Я не можу, тому що я маю на іншу ціль. А це вже собі діти як схочуть, так зроблять. Мешканці ОСББ Тернополя цікавляться, чи не є такі норми закону дискримінацією. Юрист Тетяна Семусь каже, це однозначно порушує права українців. В першу чергу дискримінує через ціни, тому що всім зрозуміло і походження ціни на індивідуальне опалення, і походження ціни на індивідуальне опалення, воно зовсім інше, тому що якщо перше формується ціни газу для юридичних осіб, то вартість другого формується ціни газу вже для приватних осіб. І, відповідно, ціна на нього є значно менша. Тому індивідуальне опалення, звичайно, не враховуючи встановлення, вартість такого опалення є набагато дешевшою. Тому, звичайно, дискримінація є. Керівник обласної спілки Ради голів ОСББ Сергій Лупак вбачає у нововведеннях як мінуси, так і плюси. Що воно дає тернополянам? Першочергово на даний момент будуть розділені комунальні послуги, житлово-комунальні послуги. До житлових послуг буде відноситись утримання будинку, ВСТП, ТВП, а для комунальних послуг буде відноситися постачання гарячого водопостачання, опалення, холодне водопостачання. Тарифи на тепло з систем автономного опалення формуватимуть і встановлюватимуть окремо для кожного багатоквартирного будинку, а за прострочену оплату нараховуватимуть пеню в розміру 0,01% за день. Закон про житлово-комунальні послуги проголосований Верховною Радою і наразі не підписаний президентом, а фактично може вступити в дію півроку після підписання. Тим часом Кабінет міністрів повинен розробити методику реалізації. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.